підготовки до чергової сесії було проведено засідання бюджетної комісії Смілянської міської ради. Члени комісії погодили внесення змін до рішення про бюджет Смілянської міської територіальної громади на 2021 рік. Також розглянули та рекомендували міській раді затвердити декілька цільових програм. Більш детально обговорили питання, що стосувалися прийняття гуртожитку до комунальної власності. Гуртожиток, який належить південь-захід шлях БУД, вони зараз у банкрутстві, це підприємство, і вони ініціюють передати даний гуртожиток до комунальної власності. Значить, площа даного будівлі 88,2 квадратного метра, знаходиться по будинок 5/1, вулиця Ржевська. Учитує, що передає нам цей об'єкт арбітражний керуючий і ліквідатор даного підприємства, ми повинні прийняти цей гуртожиток без додаткових умов. У зв'язку з ліквідацією відділу охорони здоров'я потрібно передати на баланс управління економічного розвитку приміщення колишньої МСЧ-14. Також на цю ж сесію готують і рішення про приватизацію цієї будівлі. У процесі обговорення питання депутат Валерій Трегубов зазначив, що вважає цей проект рішення передчасним, бо в документі вказується значний знос приміщення, а на його думку, це руйнація будівлі, в якій хтось винен. Які можуть бути зносити, коли це прямі збитки? Які нанесені в результаті неефективного використання майна. Можна сказати, що це було з нашої вини, не з вини відділу охорони здоров'я. Тому що відділ охорони здоров'я неодноразово звертався до міської влади стосовно того, що були виділені кошти на охорону даного об'єкта. Ну, значить, інша відповідальна особа. Але ж повинні бути відповідальні особи за те, що будівля фактично зруйнована. Там на мільйон гривень, які ви зараз хочете приховати під знос. Це ж не той знос, який там фактично відбувається. Ну, ми не намагаємося це приховати, як ви кажете. Все вищитується відповідно до формул, які є в бухгалтерському обліку. Перший заступник міського голови наголосив, що зазначені суми зносу приміщення вже ні на що не впливають, адже при продажу цього об'єкта буде проводитись експертна оцінка. Але ж однаково, якщо ми зараз будемо виставляти його на прозорлення, тоді буде однаково проводитися експертна оцінка, незалежна експертна оцінка. Згідно цієї експертної оцінки, це приміщення може стати із 900 тисяч, воно може стати 2 мільйони. І ми б цього дуже хотіли, але ні в якому разі воно не може стати 300 тисяч або 500 тисяч в тому стані, яке навіть приміщення це є. Ми зараз не говоримо за конкретну цифру, але я вам говорю, ну, мінімум 2, а то й 2,5 мільйона, тоді ми готові будемо казати це питання, ну, якось розглядати. За мільйон або за 900 тисяч це приміщення ні в якому разі, навіть якщо ми беремо за лишку вартість, за 900 тисяч ні в якому разі це приміщення продаватися не буде. Тож члени бюджетної комісії погодили винесення проекту рішення про приватизацію приміщення колишньої МСЧ-14 на сесійне засідання. Так само проголосували за передачу на баланс управління економічного розвитку недобудованого басейну школи номер 7 та включили його до переліку об'єктів на приватизацію. Історію басейну ви знаєте, коли будувалася 7-ма школа, одночасно починав будуватися басейн. Но коли якби коштів у радіозаводу якби не вистачало, вони знаходили кошти і продовжували будувати і фінансувати 7-му школу, а басейн перестали фінансувати і він залишився недобудованим. Неоднократно ми якби верталися до питання басейна, хотіли його продати, не беручи на баланс управління економічного розвитку, але бажаючих на цей басейн не було, тому ми його не продали. Зараз ініціатива опять-таки виходить від вашої комісії про те, щоб даний об'єкт включити в перелік об'єктів приватизації і продати. Знову повернулись на засідання бюджетної комісії до питання ставок податків і зборів, зокрема щодо податку на житлову нерухомість, бо відповідне звернення надійшло від громадської ради. Податок на нерухомість він введений вже давно, вже більше 5 років, але по житловій нерухомості в Смілі був завжди ноль. І тому жителі міста на даний момент не знають про те, хто саме буде сплачувати, а хто ні. Я вважаю, що потрібно провести роз'яснювальну роботу, щоб не було якби великих заперечень, великого спротиву від жителів проти влади, тому що ну, навіщо це робити? Що у нас на даний момент немає пільг, інваліди, пенсіонери платять всі. Тому якщо у бабусі там 150 метрів, то 150 мінус 120 за 30 метрів вона заплатить. На даний момент по проєкту там стоїть 32 гривні за метр, значить вона заплатить близько 900 гривень, тобто пів пенсії. За рік? За рік, так, да, один рік. Раз.
Один раз, так. Да. Вона це заплатить один раз, але вона має знати, що в липні наступного року пів пенсії вона заплатить податком з своєї пенсії. Ну, це треба пояснити зараз, а не потім. Ну, я вважаю, що громадська рада абсолютно правильно говорить про 0%, тому що роз'яснювальної роботи не було проведено і 30 гривень з метра – це дуже багато. І зараз ви захищаєте не бабусю, це ви так кажете. Я бабусю. Себе захищаю, ви, так? Так, да, ви захищаєте я заможних людей. Так. Цей податок розрахований на те, щоб заможні люди, які мають великі будинки, які мають бізнес, які мають доход, сплачували додатковий податок. Не бабусі і дідусі, а цей податок бізнес, для заможних людей. Було звернення від громадської ради, дійсно було звернення від приватних підприємців, тобто 3-4 звернення у нас надходило з приводу податку на нерухомість. Якщо ми на минулій бюджетній комісії, ми їх всі уважно розглянули, вивчили. Якщо ми на минулій бюджетній комісії прийняли податок на нерухомість для торгівлі, да, для комерційного бізнесу, ну, ставку 0,25, тому, ну, є така пропозиція, все ж таки, від мене, я думаю, депутати також не будуть заперечувати, залишити для фізичних осіб ставку податку, тоді знизити до 0,25. Якщо перейти в грошовому еквіваленті до цього, ну, для прикладу, да, якщо 150 метрів квадратних розглядати будинок, який ви тільки що озвучили, тобто 30 квадратних метрів буде надлишкова площа. 30 квадратних метрів – це за рік буде ставка податку на нерухомість складати 487 гривень 50 копійок. Я думаю, це, ну, не такі шалені і значні кошти, але в зв'язку з тим, що нам потрібно наповнювати міський бюджет, враховуючи звернення підприємців, громадян міста, громадської ради, ну, нульову ставку, все ж таки, моя пропозиція не застосовувати, а винести пропозицію до депутатів бюджетної комісії, будемо виносити пропозицію цю на сесію, застосувати податок на нерухомість для індивідуальної житлової забудови для фізичних і юридичних осіб в розмірі 0,25. Члени бюджетної комісії пропозицію міського голови підтримали. Зменшити ставку для фізичних осіб, для розділу будівлі житлові. Будинки з двома та більше квартирами, будинки з трьома та більше квартирами з 0,5 на 0,25 для фізичних осіб. Всіх інших категорій ми не трогаємо, зменшуємо тільки для фізичних осіб. Хто за дану пропозицію, щоб внести зміни в проєкт рішення? Проти. Всі проекти рішень члени бюджетної комісії розглянули та погодили їх винесення на чергове сесійне засідання Смілянської міської ради.